В Острозькій академії пройшла презентація збірки «Між Європою та війною», яка була створена українсько-польським порталом А4. Збірник включає в себе кращі матеріали, які були опубліковані на порталі в період весни-літа 2014 року. У виданні є кілька блоків, зокрема економічний, в якому автори давали поради щодо того, як почати бізнес в Польщі, та політичний блок, в якому описують ситуацію в зоні проведення АТО. Одними із авторів видання стали Петро Крилюк та Олександр Ірованець. До створення збірника також долучилася Острозька академія. Книга була видана видавничим домом Острозька академія, макет її був підготовлений товариством з обмеженою відповідальністю інформаційне агентство А4, ну і вийшла така, по-моєму, пожиточна і цікава співпраця, від якої ми не думаємо відмовлятися, і цей збірник мав би перетворитися на такий квартальник в перспективі. Леся Хом'як, Андрій Малюський, новини Острозької академії.